Вже, так би мовити, висловити наші вимоги і те занепокоєння, яке в нас є, діями прокуратури, вже самому прокурору, щоб не говорити, так би мовити. Ну, я думаю, що багато з нас знають ті гучні кримінальні справи, які сам в першу чергу нас цікавлять. Тому що десь так склалося, що революція відбулася, але з дій прокуратури і взагалі цілої правоохоронної системи видно, що покарані не є покараними ті люди, які десь здійснювали ті доручення, які їм давала центральна влада. І зараз є дуже багато гучних кримінальних справ, які прокуратура чи то навмисне, чи це за відсутність свого фахового досвіду ніяк не може довести до суду. І ці справи, якщо прослідкувати, вони відверто саботуються. Коли справи по простих людях, так би мовити, десь там хтось вазу вкрав, хтось когось пограбував, ну невеличкі такі справи, вони розслідуються, дуже швидко все доводиться до суду і вироки є, то коли мова заходить про чиновників вищої категорії, такі справи глушаться, такі справи не доходять до суду, і прокуратура є тою ключовою ланкою, де ці справи якраз і засідають, відкладаються на дальню десь там полку, і вони не доходять. І сьогодні ми би хотіли заслухати прокурора області, який би мав би прокоментувати те, що відбувається в прокуратурі. І наступне це те, що після Майдану при ключових відомствах почали створювати громадські ради. Зокрема, мала бути і створена координаційна рада при прокуратурі, але вона відверто саботується. І наказ є Юрія Дмитровича Волкевича, ще виданий в квітні. І всі громадські організації активні подали свої запити на те, щоб брати участь в цій консультативній раді. Але так вона і не скликалася. І ці справи, які ведуться, фактично громадськість не має до них доступу, не може їх контролювати. Тому зараз би хотілося, щоб вийшов Юрій Дмитрович, ми передали свої побажання для того, щоб він сюди спустився. Чекаємо на нього і вже тоді з ним будемо продовжувати свою розмову.